Зібрав трофеї Белграда. Львівський стрілець, учень 10 класу Павло Коростельов, отримав відразу три найвищі нагороди на міжнародному турнірі. 38-ма міжнародна першість Белграда зі стрільби з пневматичної зброї. Позмагатися у сербській столиці приїхали 243 учасники із 12 країн Європи. У перший же ж день змагань наш Павло Коростельов переміг у стрільбі з пістолета вправа ПП-3 у категорії юніорів. У стрільбі на абсолютну першість спортсмен здобув ще й гран-прі. Позаду себе Павло залишив досвідченого господаря турніру Дмитрія Гергіча, бронзового призера цьогорічного фіналу Кубка світу українця Олега Омельчука та бронзового призера Лондонської олімпіади Андрія Златіча.